Прогноз погоди на четвер, 4 травня. Схід сонця 5 година 25 хвилин. Захід 20 година 5 хвилин. Місяць у Діві, 9-та місячна доба. Стихійних явищ ці дні на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури мінус 1 в Миколаєві був зафіксований у 1994 році, а найвищий плюс 26,6 у 1970 році. А ось якою буде погода 4 травня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 4 травня 2017 року у Миколаєві та області зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вітер північно-західний, від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться низькою – 29%. В Миколаєві нічна температура – плюс 13 градусів, а в день – плюс 25 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 14 до 15 градусів з позначкою «плюс», а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 18 до 26 градусів тепла. Це був прогноз погоди.